Доброго дня всім. З вами канал Бути Добру, Вячеслав Богданов та Євгеній Заєць. З вами сьогодні поспілкуємось щодо свідомого народження дітей. Доброго дня, вітання усім. Радий, що ми сьогодні піднімемо таку цікаву тему. Свідоме зачаття розпочинається із свідомого батьківства, а свідоме батьківство, в свою чергу, розпочинається із взяття відповідальності на себе за продовження свого роду. Ця тема є найважливішою, яка буде супроводжувати нас впродовж нашого всього життя і наших дітей. Тому потрібно відноситися відповідально до цих усіх процесів, починаючи від зачаття, закінчуючи народженням дітей. Я маю досвід домашніх пологів, тому бажаю з вами поділитися цим досвідом. Зрозуміло, що саме головне мені не вдасться передати свої відчуття, емоції, цю радість, це натхнення, яке я отримував під час цих процесів. Але для того, щоб вам вдалося це пережити своїм досвідом, я зможу вам передати лише інформацію. І все розпочинається з знань, з інформації, з того, яку ціль і мету ми обрали для себе в житті. Бути рабом, як нас всіх готували, чи перетворитися на Творця. І я обрав свій час перетворитися на Творця. І завдяки свідомості, знанням, першим крокам маленьким мені це вдалося, і в мене є тепер чим ділитися з вами. І от ця свідомість, вона перетворює людину на Творця. І коли людина усвідомлює це все, тоді вона вже бере на себе відповідальність і розуміє, що саме в цьому є щастя і впевненість, і всі саме коли людина правильно живе, від цього вона має енергію жити і щасливою бути. Життя протікає в любові. Тому для мене вже зараз неприпустимо віддати відповідальність лікарям, медикам, політикам, релігійним діячам за щастя свого роду. Це є злочином. Тому що під час свідомого зачаття і пологів між чоловіком і жінкою відбувається найбільше таїнство, яке закладене Творцем і любов'ю. В ці процеси під час спочатку нібито любов приходить до пари, вони починають разом жити. І тому зараз багато розлучень, що все перекручено, і чоловік і жінка не передають весь спектр енергії, які запалюють наші емоції, всі, які нам приносять щастя. І саме під час зачаття, виношування дитини в просторі любові і домашніх пологів, коли це відбувається між чоловіком і жінкою, під час цього процесу передаються всі енергії, які самі сильні енергії, які зберігають любов цієї пари в майбутньому. І формують якісне продовження роду, що дитина отримує 3 плана буття. І ці 3 плана буття супроводжують дитину впродовж всього життя. І в залежності від цього вона продовжує свій рід відповідним шляхом, образом. Тому оцей головний обов'язок чоловіка – це зробити свою дружину щасливою. А головний обов'язок жінки – світити йому, надихати, щоб в нього цінності були правильні, щоб він знав, що для сім'ї потрібно. І саме цього зараз не вистачає сучасним парам, що це і стратегії на завтрашній день і на все майбутнє. В нас тільки сформували стратегію рабів. І мені ця схема не сподобалась, я почав шукати альтернативу, і мені це вдалося знайти, відчути ці енергії, відчути на своєму досвіду. Завдяки, коли чоловік з жінкою самі під час родів, тоді запускаються всі ці благотворні енергії, і ця пара, з ними тоді любов і творець, і, можна сказати, домашні пологи відбуваються в просторі любові. В цьому просторі знаходиться і батько-творець, і матінка-любов. І чоловік під час цього процесу надихається, в нього виростають крила, він відчуває себе творцем, справжнім творцем, якому вдалося продовжити рід і створити нове творіння. І дружина
коли в чоловікові, відповідно, ці енергії з'являються, вона відчуває також в ньому цю силу і примножує цю енергію, любов. А що зараз відбувається в сучасному світі, в сучасних парах? Найбільше оце таїнство народження дитини в людей вкрали, і чоловік остався без жіночої енергії. Відповідно, жінка залишилась без чоловічої енергії. І через це відбуваються всі наступні проблеми, пари і в сімейних відносинах, і відносно здоров'я дітей, виховання дітей. Сім'я якби роз'єднана. І всю цю енергію люди передають в інші руки. І несвідомо, якби зараз це вже відбувається. І це являється проявом деградації. І от дружина – це те найдорожче, що є в чоловіка. І чоловік, коли зараз виходить, що віддає в чужі руки свою дружину, от є таке поняття одружитися на чесній дівчині, там, щоб чоловік, оце таїнство якби, між чоловіком і жінкою, яке відбувається. А коли під час родів це те саме, виходить, тому якби звернення до всіх чоловіків, брати на себе відповідальність, і коли чоловік впевнений, тоді жінка йде за ним і довіряє йому. І якби між ними відбувається оця любов і все примножується. Приходить дитя в світ, яка примножує ці енергії. І це саме ті енергії, де присутні всі благотворні оці, емоції. І все виходить, якщо це не вернути в наші сучасні сім'ї, то через те якби далі буде продовжуватись деградація, і діти будуть дивитись на своїх батьків і так само передають відповідальність за народження дітей в чужі руки. А там і через те, що якби хтось приймає роди, тоді вже відбувається несвідоме зачаття, що якби все перейшло на секс, що це нібито так, а діти вже виявляються як побічний ефект, а це все не має так бути. Тому для того, щоб якість свого життя зробити кращою, потрібно свою свідомість усвідомлювати ці всі помилки і робити висновки, і змінюватися. Є така в народі якби прислів'я, що кожна людина має збудувати будинок, посадити дерево і народити дитину. Але народити дитину потрібно свідомо. Зараз це все відбувається якби несвідомо і неповноцінно, можна так сказати. Все починається з сім'ї, якби всі проблеми і щастя людини починаються з сім'ї, і воно передається вже якби в суспільство громадянське і взагалі на державний рівень виходить. Якби держава повноцінна і щаслива, коли в ній живуть повноцінні, щасливі, здорові люди. І от саме свідоме зачаття в просторі любові – це той фактор, який впливає на все життя дитини і як ця дитина далі продовжить свій рід. Що таке свідоме зачаття? Як можна це? От так як є пара, вони зустрілися, якби чоловік, жінка, і вони просто там случайно зустрілися десь, непідготовлені. І це не приносить такої радості. А коли пара до зустрічі готувалася, один одному подарунки готували, слова приємні, там відповідний одяг, тоді ця зустріч якби набагато приємніша. Так само і зачаття. Тут якби батьки вони відповідальні за те, в який світ вони приведуть своїх дітей. І тому треба думати і серйозно відноситись до цих речей, бо від цього залежить майбутнє, як і наше, як і наших дітей, як планети в цілому. Тому як я почав готуватися до домашніх пологів, що я зрозумів, що дітям найкраще знаходитися серед живих творінь Творця. І для того я створив родове помістя своє. Родове помістя – це простір любові, якби живий будинок, де є жива ізгородь, сад, ліс, озеро своє, все необхідне для гармонійного життя і для забезпечення сім'ї, роду в цілому. Тому я якби почав створювати родове помістя і завдяки цьому зустрів свою половинку. Оцей живий простір, наповнений живими творіннями, природа вся, вона примножувала силу моєї думки.
І я мріяв про сім'ю, про дружину, зустріти свою половинку кохану. І завдяки природі мені це вдалося знайти свою пару. І ми якби разом уже стали мріяти про дітей, планувати, хто в нас буде хлопчик, дівчинка. З цього якби все почалось. І вже якби від батьків залежить не тільки там пол дитини, а залежить всі емоції, відчуття, сила духу людини, її всі якби наміри, мрії. Це закладається батьками. І вже на цю енергію батько формує дух дитини, а мама якби душу дитини наповнює любов'ю, всіма позитивними енергіями. І вже на цю енергію формується відповідно тіло, які ці енергії батьки заклали, так і тіло розвивається. І от почали ми планувати. Спочатку я мріяв про дівчинку. Дружина нібито хотіла хлопчика, але вона так як погодилась з моєю думкою, як захотів батько, хай буде спочатку дівчинка. І от уявляли ми всі ці емоції, відчуття, якості дитячі, готувалися, займалися обливанням, зранку обливалися, купались в озері там в 5 годин ранку. І все з думками про дитину. І якби душа вже відчувала, що про неї мріють, про неї якби хочуть, щоб вона прийшла в наше життя. І з роду нашого, саме от коли свідоме зачаття, саме приходить душа з роду чоловіка або з роду жінки, ми вже між собою домовлялися так з дружиною, що спочатку дівчинка з мого роду, хлопчик з твого роду, і так якби. І це все проявлялося, потім якби наступні дії, все це доводило, що це все реальність, все ці думки втілювалися з часом в життя. І потім якби свідомо до цього підходить, готувати цей простір, своє тіло, тіло чоловіка, тіло дружини, це все впливає на майбутнє, якою народиться дитина, чи здоровою, чи психологічно, фізично, енергетично, якби. Народження дитини – це не тільки фізичний план, це одночасно і духовний, і енергетичний план, всі плани, на всіх планах якби закладається дитя і формується. Тому тіло народжується вже 9 місяців після зачаття, а до цього часу формується енергетичний план і всі інші плани, такі духовні. Тому свідомість якби на першому місці в цьому питанні. І виходить, от самі ці процеси, всі ці відчуття, вони за рахунок цього, коли я вибрав це основне ціль природа і свідомість, і за рахунок правильного свого життєвого вибору, я як особистість почав також розвиватися і формуватися набагато на вищому рівні, як свідомість, думка, енергія думки – це найвища енергія, яка творить майбутнє. Получається, кожен своєю думкою твориться майбутнє. Тому, як в народі теж є песимісти, оптимісти, і потрібно вірити в світле майбутнє і ставити собі плани. Перші короткострокові плани і довгострокові. Якщо втілюються короткострокові, вони приводять до довгострокових. Так і відбулося в моєму житті. Що перше свідоме зачаття, воно мене виросли, можна сказати, крила, що я відчув оцей процес сотворіння. Ці енергії, це не порівняти з сексуальними енергіями, це все не порівняється, що це набагато душа якби наповнюється світлом, любов'ю, важливістю чогось великого. І це окриляє, хочеться жити, хочеться творити, хочеться для цієї дитини, вона ще не народжена, а вже хочеться створювати цей простір любові, в який світ прийдеться дитя. І 9 місяців теж потрібно, щоб сформувати всі ці плани дитини повноцінно, повинні бути 3 плани буття. Це зачаття свідоме, потім виношувати дитину в просторі любові, і щоб в цьому ж самому просторі відбувалося народження цієї дитини. І присутніми мають бути тільки батько і мама.
І відповідно, що коли нема лишніх людей, тоді з ними і творець, і любов якби разом допомагає зустріти в цьому нашому матеріальному житті дитину. І так в нас це і відбулося. Спочатку свідоме зачаття, потім виношування дитини в родовому помісті, де дозрівали ягоди, самі якби свіжі, корисні, свої, які саджені для цієї, для дружини, для себе, для дитини. І воно, природа, вона має властивість, вся природа й створена батьком-творцем для того, щоб для людини. І вона, всі ці, якби росло все для нас, воно щитувало нашу інформацію, бо коли ми обливалися під там малиною, наша інформація йшла в землю, і всі ці рослини щитували, що треба саме для нас. Получається, що все воно росло тільки для нас. Найбільш корисне воно було для тих, хто його садить і доглядає. І, відповідно, ці всі рослини, є рослини, які формують фізичний план людини, тіло, тобто здоров'я хороше, а є рослини, які відповідають за енергетичний план людини. Дуби, липи, там більш жіноче дерево, береза примножує любов людську, дуб уберігає рід від негативних енергій. Все цей простір, він служить людині. Получається, в містах, якщо пара знаходиться можна сказати, в кам'яному такому приміщенні неживому, там якби люди встаються без цієї підтримки від природи. Якби самі себе від Творця відгородили за кам'яними стінами неживими. Тому якби відбувається оця деградація, що зараз система вже проявляється явно, що вона сама себе знищує, ця система, що вона неповноцінна. Більш хвороб в людей, більш люди якби не думають, роблять тільки те, що їм пропонує хтось, система, політики, релігія. Якби віддали відповідальність люди, чи забрали в людей відповідальність, сказали, що ми за вас все вирішимо, ми все зробимо, ви тільки, вам буде добре. І це якби така одна із помилок. Але ця помилка сталася тому, що почали народжуватися якби діти несвідомо. А під час плотських потіг закладаються енергії якби споживачів, що тільки там, отримати задоволення. Получається, діти вже народжуються не як творці, а як потребітелі, які хочуть тільки отримувати щось. І вони не задумуються над сенсом життя і віддають відповідальність за своє щастя в руки там астрологів і інших всяких там релігійних діячів. Тому оця первопричина, саме свідоме зачаття. І під час, якщо людина веде правильний образ життя, за рахунок цього людина розвивається. І от приклад, я якби явний такий приклад, що я там без зору і зміг досягнути таких висот, для мене це висоти, от сім'я, рід, родове помістя, здоровий спосіб життя. Це якби та висота, що я з нульового старту досягнув цього. Тому якби здорові, повноцінні люди, яких там є зір, вони вміють аналізувати, думати. Їм не подобається це життя бути біороботом. Якби мій досвід є унікальним. Що якщо мені це вдалося, то будь-якій людині це вдасться стати от на цей шлях творця, перетворитися з раба на творця. І для цього потрібно робити перші кроки. І все починається з усвідомлення, потрібно признати, що якби цей образ життя, що я вів, наприклад, будь-яка людина, він неповноцінний, я там нещасливий, я хворію, там мої діти незадоволені чимось, я якби не можу там повноцінними екологічними, органічними продуктами забезпечити свою сім'ю, ліки неякісні, якби все бізнес, все обман, там релігія, обман, все якби в мене це почалося з цього, що я усвідомив, що люди живуть якось не так, тому я почав шукати альтернативу. І оце самі ці відчуття, правильні вчинки, вони перетворили мене з раба на творця. І я на собі це відчув, і зараз постараюсь більше розкрити оці свої відчуття, передати вам, щоб ви хоча б трошки доторкнулися до цієї радості, і щоб відбулися якісь усвідомлення, зміни в свідомості. Це важливо, тому що далі так жити, як
людство живе, все людство, планети Земля, так неможливо, бо цей образ життя призведе до планетарної катастрофи. Тому потрібно змінювати свою свідомість. І от я вважаю, що ця тема народження дитини, вона найбільш здатна змінити свідомість людей і поставити якби на правильний шлях, звернути з цього руйнівного, перетворитись, стати на шлях Творця. Що цей образ життя є повноцінний, люди не тільки можуть, вони мають бути щасливі, здорові, жити довго, скільки забажає того душа. Тому зараз якби і смертність 70 років, і менше, і більше, що це дуже мало. Людина набагато може жити більше, а через те, що веде неправильний образ життя, життя перетворюється не на радість, а на муку. І через то люди швидше старіють і помирають, хочуть якби перейти, змінити своє тіло, перевтілитися, пройти шлях реінкарнації, але відбувається все хід по колу, що знову ж таки несвідомо народжуються ці діти, і вони знову повторюють, ми, люди, ці самі помилки. Тому якби потрібно усвідомити помилки і що ж ми можемо змінити. І доносити ці думки до молоді, до старших, до всіх людей. Мої відчуття під час зачаття, я відчув себе творцем, що я створив щось нове, що потім якби в просторі любові це дитя я усвідомлював, що в мене є чим забезпечувати свою дитину, екологічні, органічні продукти, домашній там сир, все своє, якби з грядок, все свіже, все чисте. На облік ми також не ставали в лікарню, бо я вже це усвідомлював, що це не той шлях, що це шлях не в ту сторону. Тому ми якби вдома, все якби дружина 9 місяців була в родовому помісті, я біля неї, все ми разом думали про дитя, спілкувалися, якби теж ще досвіду не було, і ми думали, чи це реально, чи це нереально, такі теж там система закладала різні страхи, воно це все було в нас, але ми його відсовували на задній план. І тому віра в це світле майбутнє, вона якби окрилювала і в такому пориві чуда. Оці всі 9 місяців, вони, можна сказати, як час зупинився, і воно все в пориві якогось свята. Не тільки до день народження там готуються 2 дні, і свято, ніби то день народження, 3-й свято. А це свято в нашому житті відбувалось 9 місяців. І теж сам процес пологів початку, це дитина вже, коли вона сформована, вона виділяє гормон і починається, якби запускається процес пологів. І ми не знали, в який цей день буде, почнуться роди. І виходить, це знову ж як свято, такий сюрприз, самий такий очікуваний, 9 місяців чекали, і тут це відбувається. Дружина відчуває, що якби запускаються ці жіночі процеси. Насправді в природі все закладено, що тут саме основне правило не заважати, довіритися Творцю, любові, і відповідно вести здоровий спосіб життя. І тоді все відбувається, можна сказати, як в земному раю, без всяких ускладнень, без проблем. І оцей процес, він теж якби більш суток, поки вже відчули, що буде дитя народжуватися, вже якби готувалися зустріти дитя. І теж більше суток, виходить, десь, мабуть, сутки і день, поки народилось перше дитя. Якби другі діти вже швидше, цей процес відбувався, саме перші роди, якби організм ще готується, жінка має розслабитись, все. Є багато таких методик жіночих. Я більш зараз за чоловічі відчуття хочу поділитися з вами. Мені теж це якби радість, таке, словами, як кажуть, не в казці передати, що так, навіть не знаю, підібрати слів, оці відчуття, вони насправді, я відчув, що я не якийсь там раб, маріонетка, я відчув, що я не політики, там, не релігійні діячі, що вони не впливають, вони зараз, їх не існує. І і впродовж там свого досвіду я не отримував такої радості ні від чого, ні від грошей, ні від системи, там, ні від нового президента, ні від чого не було такої радості, як саме від цього процесу народження. І це чудо відбулося, і все якби
не буду детально зупинятися, ну все, коротко кажучи, пройшло ну, так, як в земному раю. Дитятко народилося вдома, все гарно, все без всяких проблем, ніяких перші роди ну, нема, все, нема ніяких проблем, все дуже, як сказати, на вищому рівні проходить, що такі ну, радість, здивування, віриш, що все-таки я в це повірив, що вдома роди пройдуть успішно, і так і сталося. І тоді от теж оцей процес, як перший раз ти ну, береш дитятко, приймаєш дитятко, передаєш його мамі, це не передать словами, це ці відчуття, коли людина, саме під час цього процесу, чоловік відчуває себе творцем. І от коли передаєш ну, дитя, і воно починає там з мамою, перші нема ніяких криків, там як дитя, коли в просторі любові народжується, без всяких там цих ну, процесів таких негативних, тоді це ну, дитя це з радістю теж зустрічає якийсь перехід, відчуття в дитини включаються спокою, ніякої паніки, страхів. Це вже починає, дитина радіє, що вона не зажимається, вона радісна, вона спокійна, вона там не кричить. Ну, і це впливає теж вже на формування цієї дитини, на її розвиток. І от те, що в роддомі тож пуповину перерізають, цього не можна зразу робити, тому що це також для дитини стрес, розрив з матір'ю, енергетичний і біологічний. Це все в природі відбувається саме по собі через деякий період. І ми вже, ну, якби все сталося хорошо, вночі це все відбулося, на ранок проснулись, от така радість на душі, в тілі, от, ну, хочеться літати, здається, що виросли крила. І відчуваєш себе насправді щасливою людиною. Це відчуття щастя, воно справжнє, не видумане, не там, ну, справжнє відчуття. І виходить так, якби теж, ну що, от підібрати слів, даже, от як передати ці відчуття. Це кожен чоловік в природі закладено так творцем. Кожен чоловік має це відчути. І ця енергія, от саме ця енергія скріплює сім'ю. Що, ну, коли чоловік відчув, це дружина йому подарувала це дитя, вона якби богиня. Він творець, створив, якби дав насіння, вона богиня, втілила, ну, матеріалізувала, якби дозріло, так як в землі дозрівають насіння, плоди, так само жінка, вона як подарувала тобі, продовжила твій, наш, свій рід. І от це саме ці відчуття, вони ну, формують дух чоловічий, дух робиться міцний. От, я от зрозумів, чому чоловіки зараз багато п'ють. Тому що в їх система, от я навіть не знаю, кого звинувачувати в цьому, і наше, те, що ми віддали відповідальність іншим за своє щастя. От, на даний момент це система, релігія, якби політика, вона сформувала таку систему, яка украла в чоловіків оце відчуття щастя, відчуття творця. І так само залишила дружину свою, коли дружина ну, без чоловіка цей процес проходить, в неї немає енергетичної підтримки. Вона якби, виходить, страждають всі трьох. І дитя без батьків, без впевненості батьківської, і дружина без чоловіка, і чоловік без дружини. Якби, от, тому я трактую під час пологів, там чоловіки нібито святкують, дружина в роддомі, чоловіки нібито святкують, а насправді це вони ну, несвідомо, але вони запивають своє горе, щоб не усвідомлювати, що в них вкрали оцей процес, саме той, який передає відчуття творця. Получається, от система вкрала оце відчуття бути творцем у всіх чоловіків і принизила і жінку, і дитя. Якби, ну, показала дитині, що вона не властелін цього світу, що вона народжується, її забирають від матері, її там це світло в очі сліплять фонарі, енергетика лікарні негативна, змивають якби захисну цю смазку, в якій вона народжується одразу. Для дитини це стрес, шок, і вона зразу ж при народженні усвідомлює, що вона не впливає, ну, от вона попала в світ, де вона не впливає, цей світ її лякає, і дитина зажимається, і всі якби процеси розвитку призупиняються, вони тільки потім, з часом, якби. Але саме особливо, що, виходить, закладено під час перехід, ну, в дитині відображається цей перехід.
народження, від там прийти в зовнішній світ, під час цього процесу запускаються якби всі енергетичні процеси, які будуть впродовж всього життя впливати на життя цієї дитини. І під час цього процесу основного цю дитину якби в стан стресу призводять, і тому дитина зажимається і блокуються всі енергетичні процеси, які мали запуститися. Получається така якби, і навіть можна сказати, що це, напевно, впливає на те, що дитина потім погоджується, щоб хтось там відповідав за неї, президенти, політики, релігійні діячі, тому віддає відповідальність, тому що одразу не були запущені процеси Творця.